Змінити гуркіт вибухів на радісні вигуки. На відпочинок Буковель привезли дітей з Ічні та навколишніх сіл. Більше сотні дітлахів віком від 5 до 16 років отримали змогу оздоровитись та відпочити у Карпатах. Адже їм просто необхідно відійти від пережитого стресу. Дуже це відчули середні класи і молодші класи. Навіть подорожуючи сюди до Буковелі на автобусі, ми заспокоювали дітей через те, що все ж таки вони відчували так. Наприклад, якщо вони їхали в автобусі, то, можливо, десь там машина якась гуркне, то вони все ж таки так, ми заспокоювали, що все добре, що ми вже, я кажу, далеко звідси. Після вибухів на складах постало питання реабілітації дітей подалі від зони лиха. З цією пропозицією ініціативна група звернулась до народного депутата Олександра Шевченка, який і запропонував на безкоштовній основі оздоровити дітлахів серед мальовничих Карпат. Не може бути точно чужої біди. Країна в нас в будь-якому випадку одна, і в складний час ми мусимо допомагати одне одному, таку якусь єдність демонструвати. Дітям важливо пережити той стрес від вибухів, напругу від того почуття небезпеки. Тому і вирішили ми запропонувати школярам поїхати у Буковельщу. Найменше займаються малюванням, старшим влаштовують веселі старти. Крім того, з дітьми працюють психологи, щоб допомогти їм побороти та пережити стрес. Адже всі вони учні Дружбинської школи, яка безпосередньо межує з військовими складами. Однак поїхати вдалося не всім школярам. Окремі батьки побоялись відпускати своїх дітей. Переважна більшість батьків не вірили в сам факт такої події, що можемо організувати і дійсно повезти дітей на реабілітацію, на відпочинок до Буковелю. Але так чи інакше, ми зібрали групу, ми приїхали, ми тут. Діти в захваті від відпочинку та поволі оговтуються від пережитого шоку. Для багатьох з них ця поїздка є першим у житті особистим знайомством з Карпатами. Максим Вебрик, Андрій Гаргара, телеканал 402.